Ранок добрий. На годинниках 7:00. Час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі минулої доби бойовики 7 разів обстріляли українські позиції. Ворог знову застосував заборонену мінськими домовленостями зброю. Зокрема, окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, а також із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських захисників. Ветерани-добровольці вивезли зброю із «Золотого-4». Про це повідомили у Нацполіції. Тепер на ділянці розведення військ на Луганщині є лише група волонтерів без зброї, йдеться у повідомленні. Зокрема, у Золотому та Катеринівці діють 6 патрулів Нацполіції та пункт прийому громадян. А найближчим часом туди доправлять і нацгвардійців. Раніше район розведення військ відвідав президент Зеленський, попросив добровольців полишити лінію розмежування. Ті проти розведення військ вважають це капітуляцією перед Росією. На Дніпропетровщині поблизу села Новоіванівка знайшли майже 30 старих боєприпасів. Про це повідомляють у ДСНС. В арсеналі виявили понад десяток артилерійських снарядів, 6 мін та 10 гранат. Небезпечну знахідку вибухотехніки вилучили та знищили. На Хмельниччині в ДТП загинула родина. Трагедія сталася неподалік села Солопківці. У легковик на великій швидкості влетів ваговоз. Чоловік, дружина та їхня 14-річна донька загинули на місці. 10-літнього сина доправили до лікарні. Про його стан поки що не повідомляють. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Усі обставини аварії з'ясовують. У холоди без тепла. На Львівщині жителі одного з міст можуть лишитися без опалення. Мер та двоє заступників склали повноваження і пішли у відставку. Андрій Малешко на посаді міського голови пропрацював 4 роки. Каже, через біль у серці вирішив піти у відставку. Я вже не можу тягнути ту лямку. То чого я не повинен це місце звільнити для когось другого, хто, наприклад, може за це взятися? Заяву на звільнення написали і двоє його заступників. До того є депутати міської ради, є секретар ради, згідно закону про статус депутатів місцевої ради, секретар ради виконує обов'язки міського голови. Із місцевої теплоелектростанції звільнилося майже 40% працівників, розповідають співробітники ТЕЦ. Готувати тепломережу до опалювального сезону у місті нікому. Пішов наш начальник ТЕЦ електроцеху, пішов заступник. І зараз залишилися без управління. А усе через заборгованість із зарплати. Грошей працівники ТЕЦ не отримують із середини травня. Компанія-управитель обіцяє частково погасити борги за літні місяці. Єдина умова – працівники мають розпочати підготовку до опалювального сезону. Виплатити людям усе зароблене компанія наразі не в змозі через брак коштів, пояснює її директор. І обіцяє позичити їх у міських чиновників. Запевняє, гроші поверне до копійки і зарплату виплатить, але після того, як мешканці оплатять питання за тепло спожити ще попереднього сезону. Зараз ще вирішуємо питання з НКРЄ, щоб вони видали постанову, щоб ми могли отримати з людей кошти за електричну енергію. І там так дуже суттєві суми, і їх вистачить. І навіть на повернення цих коштів до бюджетів, які вони нам зараз дають на поворотній основі. 1 листопада ми цю роботу запустимо, направимо людям платіжки, ініціюємо реструктуризацію, аби населенню не було важко це сплачувати. Працівники ж вмикати опалення без зарплати не збираються. Поки нам не заплатять включно з поточною заробітною платою, доти ми не будемо виконувати обов'язки по запуску ТЕЦ. Частково гроші на зарплату позичає обласна рада. Майже 2 мільйони гривень – районні та міські ради. У Новояворівську вже проголосували виділити 300 тисяч. Ще понад 1,5 мільйона дає Яворівська райрада. А 2 мільйони гривень мали виділити із міського бюджету депутати Нового Роздолу. Втім, не проголосували за таке рішення. Пропонують ці гроші позичати у Львівській облраді. Щоб Львівська обласна рада брала на себе відповідальність, в тому числі за те, щоб ці кошти передати приватній структурі. Я думаю, Львівській обласній раді набагато легше буде ці кошти назад потім вибивати, тому що у нас є велика така підозра, що тих коштів ми ніколи і не побачимо. Поки чиновники та керівники ТЕЦ вирішують, коли ж подати тепло у квартири, синоптики прогнозують різке похолодання. Цього тижня температура в день опуститься до 7 градусів тепла, вночі ж – до мінус 3. Катерина Сривкова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область.
У Каліфорнії оголосили надзвичайний стан і масово евакуюють людей через масштабні лісові займання. Полишити свої оселі мають близько 180 тисяч громадян. Вогонь у притул наблизився до населених пунктів, знищив декілька будинків. Близько 100 тисяч людей залишилося без світла. Приборкати полум'я намагаються 1500 пожежників. Проте воно швидко поширюється через сухе повітря та сильні порили вітру. Ненавмисне вбивство. Таке звинувачення висунули у Британії водієві вантажівки, у якій від задухи загинули 39 мігрантів. Більшість із них, за попередніми даними, були із В'єтнаму. У селах, звідки родом загиблі, вже відслужили за ними панахиди. Більше деталей в Олени Абрамович. У в'єтнамській провінції Нгеан масова панахида. 25 із 39 жертв були саме звідси. І хоч британська поліція поки до кінця не встановила особи загиблих, тут переконані, це саме їхні рідні, з якими нещодавно зник зв'язок. Хтось отримав повідомлення від своїх дітей про те, що вони задихаються. Хтось – дзвінок від родичів з Лондона. У мене є родичі, які там працюють. Вони подзвонили та сказали, що мій син був у тій вантажівці. Вони знали маршрут, мали його зустріти у конкретний час, у конкретному місці, де всіх мали висадити. Думаю, це правда, бо від мого сина не було ніяких звісток. Відспівує 20-річного сина і 60-річний Нгін Зіджа. Каже, хоч тут часто говорять, що шлях до Лондона безпечний, він вмовляв сина не ризикувати. Я радив йому не їхати. Казав, що хоч ми і не маємо великих статків та завжди важко працюємо, але змогли нормально виростити своїх дітей. Сім'я має ферму та виховувала 6 дітей. Податися до Європи планував ще один син. Тепер передумав. Я хотів поїхати до Великої Британії як студент, бо там був мій брат, який допомагав би мені. Але тепер я дуже засмучений і більше не хочу нікуди їхати. Хочу навчитися заробляти гроші тут і підтримувати батьків, як можу. Мати ж досі не може повірити у те, що сталося. Хоч ми всі певні, що його вже немає, я досі чекаю, що він ось подзвонить. Щоб потрапити нелегально до Великої Британії, сім'ї мігрантів мали зібрати чималі кошти. За свідченням рідних, хтось платив лише за переправу із Франції – 14 тисяч доларів, інші – ще більше. Їхні батьки були змушені продавати або віддавати в заставу свої будинки, щоб діти могли поїхати на заробітки. А тепер ці діти мертві у далекій незнайомій країні, а сім'ї не знають, як жити далі. Тіла почнуть повертати додому, як тільки будуть остаточно встановлені особи загиблих, повідомила британська поліція. Більшість з них мали підроблені китайські паспорти, проте виявилися в'єтнамцями. Я підкреслюю, ми ще не встановили національність усіх осіб, але на даний момент я фокусуюсь на якомога тіснішій співпраці з в'єтнамською спільнотою. Водієві вантажівки холодильника, у якій загинули 39 мігрантів, 25-річному британцю Морісону Робінсону висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Окрім того, йому інкримінують змову з метою торгівлі людьми та сприяння нелегальній міграції. Арештовані ще двоє ймовірних співучасників незаконних схем, теж британців. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 80 тисяч прихильників єдності Іспанії вийшли на демонстрацію в Барселоні. За словами учасників акції, вони теж каталонці, але проти відокремлення автономії від королівства. І втомилися від пропаганди сепаратизму. Днем раніше, у суботу, марш представників протилежного табору, а саме прихильників незалежності Каталонії, зібрав понад 350 тисяч учасників. Вони влаштували погроми і зав'язали бійку з поліцією. Найбільша у світі сонячна електростанція запрацювала у пустелі Сахара. Вона містить 6 мільйонів фотоелектричних панелей і може забезпечити світлом понад мільйон житлових будинків. На реалізацію проєкту знадобилося 3 роки і інвестиції від Європейського банку реконструкції та розвитку. Завдяки екологічній енергії країна планує зменшити кількість шкідливих викидів в атмосферу. Це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 8:00. Залишайтеся з Інтером.